Я хочу, щоб вас очі не наповнювалися слізьми. І я хочу, щоб ви, як ви казали, я живу, мрію і після смерті буду мріяти про Україну. Я вам зачу ту Україну мати в своєму серці, і вона обов'язково допоможе. Бо так, як ви її любите і відчуваєте, ну, я рідко зустрічала. Дякую за розмову. Дякую. Складаю подяку від нас усіх пані Олені Фадієвій з Києва за мистецьке розуміння, тепло та опіку останніх літ життя маестро. Дякую вам.